Відкрили фестиваль о 12:30. Далі – змагання. На тенісному корті 9-річний Олег Лещук зі Львова та 10-річний Зіновій Шкутяк з Івано-Франківська. Грають 20 хвилин. Перемагає Олег Лещук з рахунком 5-3. Щоб виграти, потрібна витримка, потрібно, щоб ноги працювали, щоб ти обоє не грали емоції, щоб ти сам грав. Не зважати, що суперник говорить «камон» і все таке. І ти можеш тоді мати велику перевагу і треба дуже добре рухати ногами. Моє слабке місце – подача, тому я завжди зосереджуюсь на подачі. На іншому тенісному корті грають Олександра Хандрусь з Рівного та Софія Пиріг з Тернополя. Гра триває 30 хвилин і завершується з рахунком 4-1 перемогою тернополянки. Відбивати, коли учасник або дуже близько б'є, або дуже далеко, я не встигаю підбігти. Найлегше, коли учасник дуже там добре кинув і коли я виграю. Діти змагаються у двох категоріях – перша до 8 років і друга до 10. Каже головний суддя змагань Остап Гевко. Сьогодні грають 70 ігор. Ігри проводяться в короткому форматі тайбрей, один сет до 4 очок. Тобто це формат для молодших дітей, який застосовується. От відповідно ігри тривають недовго, але ігор є багато. Це турнір для того, щоб діти набували досвіду гри в теніс. Це дуже багато є дітей, які взагалі перші їхні змагання. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.